На обговорення перспектив розвитку гірських територій українських Карпат сьогодні до Івано-Франківська приїхали представники їхніх населених пунктів. Білоберізька об'єднана територіальна громада Верховинського району існує уже 2,5 роки. Що потрібно покращити у ній, розповідає голова. Щоб до нас турист їхав, це насамперед треба навести порядок з дорогами, щоб турист хотів приїхати до нас. І слідуючи, це треба боротися з твердими побутовими відходами. На сьогоднішній день у нашій громаді можуть приймати біля 150 чоловік щоденно. І так ми спілкуємося з приїжджаючими туристами, і вони говорять, що у вас все краса, все нормально, тільки інфраструктура – це дорожнє покриття, щоб трохи воно було краще. А ми розуміємо, що у гірських територіях можна назвати, що у нас тільки напрямки, дороги немає. Представник Печеніжинської громади Коломийського району Василь Стефурак бачить перспективу в розвитку вівчарства на гірських територіях. Основний мій посил, що я сюди прийшов, донести до нашого керівництва, що якщо ми зараз не приймемо міри, ми безповоротно втратимо наше вівчарство. А вівчарство – це величезний пласт культури. За вівчарством йде ремісництво, це вовна, це ліжники, це все. А гуцули вівця – це було нероздільно. Це внизу там корова годувальниця, а в горах була вівця, тому що там в тих умовах одновижди тільки вівця, вона захищена. На Прикарпатті серед 37 об'єднаних територіальних громад 16 є гірськими, у кожної з яких є своя специфіка розвитку. До прикладу, Вигадська об'єднана територіальна громада – це потужна промисловість. Так? Білоберізька – та сама, це ті ж ліси, деревообробна промисловість. Спас, Дубівська громада – це також розвиток нафтогазової промисловості. Тобто, в залежності від того, яка територія, які особливості, потрібно писати стратегію об'єднаної територіальної громади і формувати їхні особливі моменти по розвитку економіки. 22 липня президент видав указ про розвиток регіону українських Карпат. За словами першого заступника міністра регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства до початку вересня повинні бути сформовані пропозиції щодо розвитку Прикарпаття на наступні 3 роки. Карпатський регіон, який, на наш погляд, може стати потужним таким інвестиційним хабом, і де не лише там туризм, а інші сфери бізнесу. Ірина Андріїв, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.